Отож, доброго вечора, шановні гості, судді, тренери, учасники змагань, а також наша інтернет- та телеаудиторія. Ми розпочинаємо церемонію офіційного зважування учасників першого туру Кубку Буковеля Сфіріфайту дивізіону «Еліта» Кубок Буковеля. Попросимо ваших оплесків за годи цього. І для проведення зважування я запрошую президента компанії «Пересвікт Промоушн», головного суддю змагань, суддю міжнародної категорії, майстра спорту, заслуженого тренера України з фріфайту Михайла Росохатого. Також ми запрошуємо наших дівчат «Ring Girls» для того, щоб вони склали нам компанію. Можемо їх також привітати аплодисментами. Шановні гості, наш сьогоднішній турнір складатиметься із поєдинків в форматі гран-прі четвірок. По дві четвірки у вагових категоріях до 70 та до 77 кілограмів. І до зважування ми запрошуємо учасника змагань у ваговій категорії до 70 кілограмів Миколу Гавриляка, місто Львів. Сімдесят кілограмів 500 грам. Дякуємо. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до 70 кілограмів. Артем Таньшин, місто Дніпро. Сімдесят кілограмів 500 грам. Ну і зараз ми обох спортсменів запрошуємо до битви поглядів. Дякуємо обом спортсменам. Ми продовжуємо і запрошуємо до зважування учасника змагань в цій самій ваговій категорії до 70 кілограмів Олександра Краковського, місто Миколаїв. Сімдесят кілограм 400 грам. До зважування запрошується учасник змагань в ваговій категорії до 70 кілограмів Антон Отверченко, місто Київ. Сімдесят кілограм 400 грам також. І обох спортсменів ми запрошуємо до битви поглядів. Спасибі спортсмена, ми продовжуємо і запрошуємо до зважування учасника. Всіх чотирьох спортсменів даної четвірки ми просимо до загальної фотосесії.
Рухаємося далі. Запрошуємо до зважування учасника змагань у ваговій категорії до 70 кілограмів Олега Федосєєва, місто Кривий Ріг. Шістдесят дев'ять кілограм, 700 грам. До зважування запрошується Сергій Остапов, місто Дніпро. Сімдесят кілограм, 500 грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо обом учасникам змагань. І тим часом ми запрошуємо до зважування Едуарда Богачука, місто Калуш. Сімдесят кілограмів, 300 грам. До зважування запрошується Вадим Оленчик, місто Київ. Сімдесят кілограм, 200 грам. Просимо обох спортсменів до битви поглядів. І запрошуємо усю четвірку спортсменів до загальної фотографії. Спасибо, ребята, всім удачі. Дякуємо. Тим часом до зважування запрошуються учасники змагань у ваговій категорії до 77 кілограмів. І першим ми запрошуємо Миколу Гринчука, місто Тернопіль. Сімдесят п'ять кілограмів, 800 грам. До зважування тим часом запрошується учасник змагань і ваговій категорії до 77 кілограмів Андрій Чуревич, місто Івано-Франківськ.
77 кілограмів рівно. Просимо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо вам. Ми продовжуємо процедуру зважування учасників змагань у ваговій категорії до 77 кілограмів. І до зважування запрошується Олександр Кочубей, місто Кривий Ріг. Сімдесят сім кілограмів 100 грам. Тим часом до зважування запрошується Максим Сергієв, місто Кременчук. Сімдесят шість кілограмів 900 грам. Просимо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо і запрошуємо всю четвірку в даній категорії до загальної фотографії. А ми продовжуємо, дорогі друзі. І остання четвірка спортсменів, які беруть участь у сьогоднішніх змаганнях, це також спортсмени, які змагаються в ваговій категорії до 77 кілограмів. І першим до зважування запрошується Андрій Зубенко, місто Кременчук. Сімдесят шість кілограмів 600 грам. Наступним до зважування запрошується Іван Словінський, місто Івано-Франківськ. Сімдесят сім кілограмів 300 грам. Просимо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо вам. Тим часом до зважування запрошується Олексій Валівахін, місто Кривий Ріг. Сімдесят шість кілограм 900 грам. І запрошуємо до зважування Артема Брюшенка, місто Київ.
77 кілограмів рівно. Просимо спортсменів добувати поглядів. Ну і запрошуємо у свою четвірку учасників змагань вагові категорії до 77 кілограмів всіх чотирьох стати до загальної фотографії. Ми дякуємо усім учасникам змагань. Дорогі друзі, на цьому офіційне зважування спортсменів завершено. І ми чекаємо вас в цьому залі рівно о 20:00. І нехай фріфайт розпочнеться. Чекаємо на вас.